фінансовий план – це основний документ, відповідно до якого комунальне підприємство отримує доходи та здійснює видатки, а також визначає обсяг та спрямування коштів, аби протягом року виконувати функції, які визначає статут. Наразі смілянські медичні заклади свої фінансові плани подали на розгляд міськвиконкому. Комунальне некомерційне підприємство «Смілянська міська лікарня» озвучує такі цифри. Доходи НП «Смілянська міська лікарня» на 2024 рік очікується в сумі 148 мільйонів 402 тисячі 700. Із них доходи із кошти за рахунок коштів НЗСУ 108 мільйонів 772 тисячі 200, за рахунок коштів місцевого бюджету 29 мільйонів 377 600, за рахунок власних надходжень 9 мільйонів 783 тисячі 800. Видатки приведені відповідно до доходів. Смілянська міська стоматологічна поліклініка в 2024 році теж планує більшу частину своїх доходів заробити. Очікувані доходи на 2024 рік становлять 16 мільйонів 631 тисячі 500 гривень. В тому числі власних надходжень 14 мільйонів 126 тисяч 700 гривень, місцевий бюджет 2 мільйони 504 тисячі 800 гривень. Очікувані витрати становлять 16 мільйонів 631 тисячу 500 гривень та спрямовані на заробітну плату з нарахуваннями, витрати на медикаменти, прив'язувальні матеріали, комунальні послуги, енергоносії та інші послуги. Планові показники Центру первинної медико-санітарної допомоги озвучив керівник закладу. Ми очікуємо отримати в 2024 році доходи в сумі 57 мільйонів 505 тисяч гривень, що складається. 44 мільйони 562 тисячі гривень – це кошти НЗСУ. 5479 тисяч гривень – це місцевий бюджет. 128 тисяч гривень – це кошти від оренди. І 7 мільйонів 335 тисяч гривень – це капітальні інвестиції. Як озвучувалось на засіданні, всі медичні заклади Сміли кошти на заробітні плати персоналу заробляють самостійно. Із міського бюджету виділяються лише кошти на певне обладнання чи ремонтні роботи. Наразі первинна і вторинна ланки надання медичної допомоги працюють над отриманням Національної служби здоров'я України пакетів послуг, за якими зможуть працювати в 2024 році.